Імунна система організму, ну, відповідно, має органи та клітини, має певні функції. Органи є центральні та периферійні. Центральні органи імунної системи – це червоний кістковий мозок, тимус, і, ну, фактично ще має велике значення ембріональна печінка, як її називають. Печінка під час ембріонального розвитку, вона взагалі займає одну третю або навіть половину червоної порожнини. Вона велика досить таки лабораторія, яка допомагає організму адаптуватися до змін, які відбуваються під час ембріонального розвитку. Периферійна селезінка, мигдалики, лімфатичні вузли, ліфоїдна тканина, кишечник та бронхів. Кишечник, щоб ви розуміли, це образно об'єднується тонка і товста кишка. Якщо говорити про анатомію, в анатомічній термінології відсутнє слово кишечник. Є таке поняття кишка, ще раз повторюю, тонка і товста кишка. Якщо говорити про відділи товстої кишки, хто може сказати, які відділи товстої кишки ви знаєте? Відділи товстої. Сліпа? Сліпа, ободова і пряма. Запам'ятайте цих три відділи. Тобто, чому три? Тому що тонка кишка має вигляд там трубки в різних відділах різної товщини, але це обов'язковий такий елемент. Нервова система, імунна система, ендокринна система, нейроімунно-ендокринна регуляція. Це те, що дуже важливо для розуміння, що ж відбувається в процесах адаптації. Ось. В свою чергу, в організмі людини існує система захисту від чужовідних клітин, інфекційних збудників та інших речовин, які мають антигенні властивості. Перш за все, функція організму захисту від антигенів називається імунітетом. Цей імунітет, він важлива складова взагалі життєдіяльності, від латинського слова імунітас, це звільнення від будь-чого. Тобто, ну, є негативні якісь чинники навіть по життю. Деякі люди кажуть, в мене до цього є імунітет. Тобто я взагалі звільнений від впливу від цього фактора, але ну, не завжди вдається це зробити. На жаль, з приводу мається на увазі факторів, які все-таки по життю переслідують певних людей. Що сталість внутрішнього середовища і захист реакції організму дуже важливі складові для того, щоб всі негативні елементи віруси, бактерії, чужовідні агенти були недоступні організму людини. Фактично імунна система об'єднує органи і тканини, які забезпечують захист організму від генетично чужорідних клітин та речовин, що поступили ззовні або можуть поступити ззовні. Імунна система – це система контролю за збереженням генетичної цілісності організму. Ось, і фактично є ще одне визначення. Імунітет – це перепустка, що дозволяє людині жити в світі мікробів. А їх дуже багато, ви це чудово розумієте. Імунітет – спосіб захисту організму від живих тіл і речовин. Фактично імунітет може бути видовий, уроджений, і набутий. Набутий природний, штучний. Природний, активний, пасивний, і активний – це стерильний і нестерильний. Щодо штучного набутого імунітету, він може бути активний та пасивний. Органи імунної системи виконують функцію охорони сталості внутрішнього середовища організму впродовж цього життя. Ми з вами починали сьогодні, з самого початку. Фактично це те, що 12 охоронців, 12 систем, але в кожній системі, запам'ятайте, є складова, імунна і функція імунної системи, ну, дуже простий приклад, там кісткова система, там те ж саме травна система, є імунні складові, які будуть допомагати організму адаптуватися до чужорідних впливів. Органи імунної системи виробляють імунокомпетентні клітини, включають їх в імунні процеси, забезпечують розпізнавання і знищення клітин, які проникають в організм. Імунна система забезпечується внаслідок дії неспецифічної резистентності і специфічної резистентності. Як ви бачите, специфічна – це гуморальна антитіла
і клітинна – це те-кілери, те-хелпери і таке інше. Більш на фізіології будете вивчати ці процеси. Наше основне завдання – зараз зрозуміти, які ж органи відносяться до імунної системи. Це, перш за все, кільковий мозок, загороднина залоза, лімфатичні вузли, селезінка, скупчення ліфоїдної тканини у вигляді мигдалики, ліфоїдних вузликів і одиноких ліфоїдних вузликів та скупчення. Формат їх іншим словом називається органами імуногенезу. Якщо подивитися, кістковий мозок – це опорно-руховий апарат, загородинна залоза, ендокринна частина, ендокринні залози, так, лімфатичні вузли, лімфоїдна система, але лімфатичні вузли відносяться також і до імунної системи. Селезінка – це частина кровоносної системи, але має імунну функцію. Лімфоїдні мигдалики – це ті структури, які включають скупчені лімфоїдні вузлики і розташовані на межі як дихальної, так і травної системи. Тобто ось вам міжсистемна взаємодія. Так? От. Ну і лімфоїдні вузлики в слизовій оболонці червоподібного відростка, скупчені і клубової кишки, а також поодинокі лімфоїдні вузлики – це вже утворення, яке буде і на сечовій системі, і на статевій слизовій оболонці, і дихальної, і травної системи. Тобто всюди будуть ці утворення. Мигдалики, селезінка – це всі локалізації цих органів. Класифікація. Первинні лімфоїдні органи – кістковий мозок і загороднинна залоза. Вторинні – всі інші – селезінка, мигдалики, лімфатичні вузли, поодинокі, скупчені і в червоподібному відростку. Значить, загальна маса органів імунної системи в тілі людини складає до 2 кг. Тобто це, якщо зібрати всі ці структури разом. Клітини і тканини імунної системи – це лімфоцити, антиген-презентуючі клітини, ефекторні клітини і лімфоїдна тканина. Ну, відповідно, різна функція цих клітин буде наявна. Дендритні клітини мають специфічність. І види специфічності вони є видова в межах одного виду, групова, типова, гетероспецифічність. Що значить гетероспецифічність? Хто знає? За статтю? Так, за статтю, абсолютно вірно. Органна і тканинна. За відношенням до функції імуногенезу поділяється на центральне та периферійне, як ми вже сказали, до центральний кістковий мозок та загороднинна залоза. Кістковому мозку фіброзових клітин кісткового мозку утворюються Б-лімфоцити, незалежні своєму диференціюванні від тимусів. Т-лімфоцити тимус-залежні, відповідно, процеси відбуваються у тимусі. Кістковий мозок, як ви бачите, є одночасно органом і кровотворення, і імунної системи. Якщо вже говорити ще більш широко, то кістковий мозок є і частиною чого? Кісткової системи кісток, тому що це складова саме опорно-рухового апарату. Червоний кістковий мозок і жовтий кістковий мозок, ви бачите, так? Червоний кістковий мозок, ну, якщо загальна маса кісткового мозку дорослої людини майже 3 кг, то половина приблизно це червоний кістковий мозок, а половина жовтий. Ну і відповідно, червоний кістковий мозок, червоні кров'яні клітини – це еритроцити, білі клітини крові, ви знаєте, лімфоцити, моноцити, еозінофіли, базофіли і нейтрофіли. Ну і є ще різні інші структурні елементи також, які утворюють і лімфу, рідка частина крові, такі інші. Складається з мієлоїдної тканини, в кістковому мозку є фіброзові клітини, попередники і Т, і Б лімфоцитів. Але попередники Т лімфоцитів мігрують у тимус. І попередники Б лімфоцитів кісткового мозку розвиваються в Б лімфоцити. Загороднинна залоза – тимус. Т лімфоцити – тимус залежний, зрозуміло. Ще російською мовою її називають вілочкова желіза, у вигляді вилки, ніби вона розташована за грудниною. Цікавий такий момент, що саме загороднинна залоза – центральний орган, але з часом, з віком ця залоза має здатність редукуватися. Що це значить? Ось, наприклад, показано, як з віком
новонародженої дитини 10 років, 20 років, 30. А далі, після 60 років, ця залоза взагалі може перетворитися на скупчення сполучної тканини. І це, знову ж таки, пов'язано з тим, що з часом, з віком у людей похилого віку знижений імунітет, внаслідок зменшеної функції і загородненої залози також. Вона має специфічну будову, має часточкову будову, як ми вже говорили, всі паренхематозні органи мають або частки, або сегменти, або ж часточки. От, часточки між собою розділені ось такими трабекулами, перегородками. От, ну і це також має таку особливу будову. Загороднена залоза, що вона має кору та мозкову речовину, або кірку і мозкову речовину. От, ну і виробляють певну кіркова мозкова речовина на перерізі, ви бачите, так? Ну і можуть бути вади розвитку загородненої залози, так само, як вади будь-якого органу і аномалії. От, більш такий широкий по вадам і аномалії представлено також на тій презентації, яку я вам показував, там, де всі, наприклад, PDF акумульовані. Подивіться травну систему, там в кінці дуже багато розписано, які вади і аномалії можливі в не тільки в травній системі, а загалом їхня класифікація. Ну, можливо, я ще сьогодні не встигну цю класифікацію також вам додатково показати. Значить, алімфоплазія, вроджена відсутність загородненої залози, загалом сполучається з гіпоплазією всієї лімфоїдної тканини. Гіпоплазія, різке недорозвинення. Дисплазія, як правило, наслідок як хромосомні аберації і входить в склад великої родини первинних імунодефіцитних синдромів. Тимомегалія, здавалось би, так? Тимус дуже великий, тобто гіперплазія. Але запам'ятайте, будь ласка, що гіпер – це не значить нормальна функція або збільшена функція. При великому органі збільшенні може навпаки втрачатися функція, в тому числі і тимуса також. Щодо периферійних органів імунної системи, функція периферійних органів імунної системи знаходиться під впливом центральних органів імуногенезу. Є периферійні імунні органи, поділяються на капсульовані і неінкапсульовані або без капсули. Лімфоцити, природні кілерні клітини, відносяться до природньої ланки імунітету, не мають певну, мають певну характеристику. Ось Т-лімфоцити, їх біля 90% від популяції всіх лімфоцитів, ви знаєте, це кілпери, хелери, супресори, будуть більш деталізовано, знову ж таки, будете дивити так на фізіології, патофізіології, на імунології і таке інше. 10-30% популяції лімфоцитів – це Б-лімфоцити. Основна властивість Б-лімфоцитів є наявність на їх поверхнях антиген-розпізнавальних імуноглобулінових рецепторів. Ось. Після взаємодії антигена з цими рецепторами Б-лімфоцити диференціюються в плазмоцити, основною функцією яких, відповідно, є що, як на вашу думку? Продукування антитіл. Правильно, продукція імуноглобулінів або антитіл, абсолютно вірно. Ну, відповідно, це поступово відбувається, схематично також будете розбирати більш деталізовано і на практичних заняттях лабораторних, в тому числі. Б-лімфоцити виконують імунну функцію гуморального імунітету. Основна роль належить, звичайно, крові, лімфі, секретам залоз. А якщо одним словом кров, лімфа, секрет залоз, як це можна назвати, скажіть, будь ласка? Рідина? Так, а якщо рідина гумор латинською мовою, так, гумор рідина, тобто це мається на увазі гуморальна регуляція безпосередньо, так? Чудово, дякую. Дякую, що ви все-таки активно слухаєте, що відповідаєте на запитання. Б-лімфоцити – попередники антитілотворюючих клітин, відповідно. Вони поступають в зони, беззалежні зони лімфатичних вузлів і селезінки. Значить, що таке мигдалик? Мигдалик, ми вже з вами говорили, є 6 мигдаликів. Хто може повторити 6 мигдаликів, які є в
ділянці носа, рота, глотки. І тиша, так? Ось. Пам'ятаєте, є піднебіння, відмежовує чого? Що відмежовує? Носову порожнину від ротової порожнини. Ротової порожнини. Так, відповідно, хуани – це кінцевий відділ носової порожнини. В верхній частині глотки буде глотковий мигдалик розташований. На корені язика буде розташований язиковий мигдалик. Відповідно, біля слухових труб справа та зліва будуть розташовані два трубних мигдалика, і два піднебінних мигдалика будуть розташовані під піднебінням, так би мовити. Ну, якщо на схемі ось такій, то ви бачите носова порожнина. Як ротова порожнина, вона має присінок та власне носову порожнину. Повторюсь, власне, сама ротова порожнина має два відділи, присінок і власне ту порожнину, яку займає повністю язик. На корені язика, ось тут знизу, буде, якщо його перемістити, буде розташований ось на корені язика язиковий мигдалик. Ось тут показаний язиковий мигдалик. А що це розрізано, як ви думаєте? Глотка? Правильно. Задня стінка глотки – це дві хуани. Носова порожнина буде. Це буде такий назва, як зів фауцес. І схематично оця ділянка – це буде піднебіння. То якщо повернутися до ось цієї схеми, то піднебіння відмежовує носову порожнину від ротової порожнини. І, власне кажучи, по бокам від хуан два трубних і по бокам від зіву буде два мигдалика, які називаються піднебіння. Ось це мигдалик піднебійний, це слухова труба, і поруч слуховою трубою буде трубний мигдалик безпосередньо. Якщо говорити, де розташований глотковий мигдалик, то ви пам'ятаєте носоглотка, ротоглотка і гортаноглотка. Назо-оро-ларінгофарінкс. На верхній стінці глотки ось тут знаходиться якраз язик, глотковий мигдалик, розташований на верхній стінці. Тобто це непарний мигдалик. Якщо узагальнити, є два непарних мигдалики, глотковий та язиковий, і є два трубних мигдалики і два піднебінних мигдалики. Тобто два парних, два непарних. Запам'ятайте, будь ласка, от, ну, важливий момент. Ну і мигдалики – це те залежні органи периферійної імунної системи. Щодо скупчення лімфоїдної тканини, це скупчення є, наприклад, в червоподібному відрізку, в декілька шарів скупчення може бути. Крім того, скупчення поодинокі лімфоїдні вузлики – це чітка характеристика слизової оболонки як тонкої кишки, саме слизової оболонки 12 палей, там менше, більш виражене поодинокі лімфоїдні вузлики в порожній кишці, це другий відділ травної системи. Ну і найбільше і скупчення лімфоїдних вузликів ось в такому форматі, це скупчення на слизовій оболонці клубової кишки, дистальний відділ клубової кишки. Фактично цим і відрізняється по внутрішній структурі будова тонкої кишки. Ну і лімфатичні вузли. Ви зараз, я от про лімфатичні вузли розповім, а ви про себе подумайте, а які ж відмінності лімфатичних вузликів, скупчених поодиноких, від мигдаликів і від лімфатичних вузлів? Значить, лімфатичні вузли лежать на шляхах слідування лімфатичних судин до від органів і тканин до лімфатичних потоків. Лімфатичні капіляри от починаються сліпо як пальці в тканинах різних органів. От, але лімфатичний вузол, він обов'язково має капсулу. Запам'ятайте, капсульована структура. От, якщо ж говорити про лімфоїдні вузлики, то вони мають в складі лімфатичних вузлів обов'язково є лімфатичні вузлики. В складі лімфатичних мигдаликів, лімфоїдних мигдаликів також є обов'язково вузлики, але якщо повернутися і капсульна частина, але якщо повернутися до цієї схеми, то от та частина, яка буде приєднатися до стінки, вона буде мати капсулу. Зараз спробую намалювати.
ось тут, вона буде мати капсулу. Трубний мигдалик та стінка, до стінки прикріплюючись, є капсула, ось тут так само капсула. Піднебінний мигдалик буде мати капсульну частину, і ось тут от капсульна частина, і ось тут капсульна. А та частина, яка контактує з Хуаною та Зівом, вона не буде мати капсули. Її порівнюють із раною, яка не кровоточить. Тобто це та частина, яка буде мати велику кількість лімфоцитів і рідини, до якої при наявності пилу або бактерій вони будуть фактично прилипати до цих частин, а потім інактивуватися в лімфатичних структурах інших, так би мовити, частин лімфоїдної системи. Запам'ятайте, такий дуже простий момент. Якщо ще простіше, то слизова оболонка – це площина, на яку падають сніжинки. Кожен лімфатичний мигдалик – це як сніжинка. Вони можуть поодиноко бути розташовані. Якщо в одному місці лімфоїдних вузликів знаходиться більше 20, це можуть бути скупчені лімфоїдні вузлики. Ну і велика кількість, якщо ці з однієї площини отак зібрати і зліпити з них таку структуру, яка буде нагадувати мигдалик, то це будуть великі кількості лімфатичні вузлики, але вони відрізняються від лімфатичного вузла тим, що є в мигдалика частина, яка безпосередньо має що? Вона має, звичайно, ту структуру, яка не містить, не включає в себе капсулу. Ну, ось таким чином. Ну і взагалі, ось таке зображення, як ми вже говорили, схематичне тіло людини. Лімфа від правої частини голови, правої частини шиї, правої грудної клітки і від правої верхньої кінцівки попаде в правий венозний кут. Що це за утворення правої і лівої венозний кут? Це злиття двох вен, внутрішньої яремної вени і підключичної вени. Це буде венозний кут правий і точно так само внутрішня яремна вена і підключична вена, це буде кут венозний лівий. Це два венозних кути, куди впадає вся лімфа і далі попадає в грудний стовбур. Тобто це дуже такий також важливий момент, який хотілося б підкреслити.